Космічне реаліті шоу планує створити наса. Проект стане першим позаземним медіапродуктом і називатиметься космічний герой. Участь у реаліті зможе взяти кожен, хто кожен хто досягнув 18 років і вільно володіє англійською. Прізвище першого героя повідомлять уже 2023 року. Реаліті складатиметься з двох частин: кастинг на за право полетіти на МКС, і сама подорож зніматимуть шоу протягом 30 років, і за цей час розраховують випустити 15 сезонів. Пряму трансляцію з космічної станції вестимуть цілодобово без перерв і вихідних.